Я звертаюсь до сеньора Помідора. Вся країна знає, хто це такий. А хто не знає, я вам скажу. Це президент Порошенко. Сеньор Помідор. Той у касці про Чиполіно увів податок на дощ. Наші новоявлені сеньори Помідори, Порошенки, Фірташі вводять податок на лічильники, завтра ведуть податок на те, щоб нам перднути чи дихнути. От на що будуть податки вводити. До чого країну прирікають і людей. Тому я звертаюся до них. Не сійте з боку і не робіть вигляд, що вас це не стосується. Бо винесемо всіх на вилах. Не встигнете і втекти. Негайно скасувати абонплату за лічильники.